Бойовики терористичної ДНР напали на спостерігачі ОБСЄ. Як ідеться у звіті місії, два патрулі ОБСЄ були на своєму спостережному посту на залізничній станції Синвата. До них підбігли озброєні чоловіки, хотіли вибити скло і стріляли у повітря. Машинам ОБСЄ вдалося вирватися, їм у слід пролунало три постріли, але вони не влучили в ціль. Згодом спостерігачі повернулися на свою базу у Донецьку.